Тим часом суддя Слов'янського міськрайсуду Роман Кузнєцов уп'яте не зміг розпочати розгляд справи поліцейських, яких звинувачують у хабарництві. Нині до зали суду через хворобу не з'явився підозрюваний Євген Луценко. На 4 попередні засідання не приходили адвокати. У часі обвинуваченого кримінального провадження судове засідання є обов'язковим. У зв'язку з тим, що Луценко не з'явився до зали суду, вважає неможливим продовжити розгляд справи без участі даного обвинуваченого. Прошу розгляд справи відкласти. Розгляд справи перенесли на 19 жовтня. Нагадаю, п'ятьох слов'янських поліцейських рік тому затримали співробітники СБУ у Миколаївці. Їх звинувачують у отриманні хабаря у 1500 доларів США, які правоохоронці вимагали в обмін на те, аби не реєструвати кримінальну справу.